Вперше, ну принаймні зі мною, будемо коментувати гандбол. Чи складно знаходитись на цій позиції для тебе як арбітра? Звісно, це перш за все для мене це, але мені все-таки краще бути на площадці, тому що я десь в якихось моментах буду трошки переживати за своїх колег з Херсона зараз, щоб вони не робили там помилок, але без помилок, як ми кажемо, в житті не буває. Так і на площадці, як дівчата поміняються гравці, так же само десь. Тобто людський фактор все ж таки десь присутній? Він завжди присутній. Чи буде він присутній нині, ми побачимо зовсім згодом. Поки що представляємо вам команди і ознайомлюємо зі складами. Розпочинаємо із гостей, які зараз гратимуть у голубій формі. З чорними шортами під номером 4 виступає Дарина Сторожук, 5-та Уляна Сас, під номером 7 Юлія Бойчук, 8-та Ямнюк Інеса, у гандболці з номером 9 Дацюк Людмила, 11-та Косюба Олександра, 12-та Опока Соломія, під номером 14 Анна Лопушинська, 15-та Громика Іванка, 16 Валентина Маркова, у гандболці з номером 17 Анастасія Кравчук, 16-та Олександра. Головний тренер команди Андрій Гурцімага. Ну і ужгородські Карпати. Сьогодні вони у салатовій формі, з чорними шортами, виходитимуть на майданчик і виступатимуть в наступному складі. У гандболці з номером 1 Єлизавета Боронько, кіпер нашої команди. 3-та Мілана Шукаль, 7-та Анастасія Мілікестєва, 8-та Тетяна Кильч, 9-та Яна Готра. У гандболці з номером 11 Христина Сендрей, 13-та Ірина Компанієць, 16-та Тая Чуковані, під номером 17 Наталія Шупляк, 19-та Софія Безрукова, 21-та Анна Лезінська. У гандболці з номером 23 Катерина Купчак, 69-та Олександра Фурманець. Головний тренер команди Борис Петровський, тренер Андрій Хім'як. Обслуговуватимуть сьогоднішні матчі, як уже згадував Руслана, судді із Херсону. Це Анастасія Кучур та Сільвестрова Анна. Делегат Федерації гандболу України Василь Фагів. Ну от, власне, всі дійові особи нинішнього поєдинку. Руслане, спостерігав ти за вчорашнім матчем. Карпати впевнено, більш ніж впевнено переграли своїх опоненток, при чому молодіжкою, скажімо так, молодими гравчинями, які зараз у складі команд, дав Борис Петровський їм повну ініціативу на майданчику. Чи задоволений їхньою ініціативністю ти? Ну, я спостерігав з самого початку, я дивився теж, для мене це було, ну, трошки неожиданно, тому що Борис Петрович завжди використовував перший склад, потім випускав в процесі гри. Вчорашній матч показав, що він зразу випустив якби молодь, і молоді показало, що вони теж достойні грати, ну, порівняно з таким суперником, як Тернопіль. Якщо говорити про Тернопіль, він зараз знаходиться на останній сходиці турнірної таблиці, це аутсайдер, але безперечно, саме в таких іграх необхідно здобувати досвід. Власне, про це ми вчора говорили із Тетяною Алтуніною, екс-гравчиною ужгородських Карпат. Ну і відрадно все ж таки, що молоді карпатівки здобули для себе досвід, а ще й з позитивним результатом, як на табло, так і за в очковому. Сподіватимося, що і сьогодні залікові пункти будуть за Карпатами. Вчорашня гра це підтвердила. Подивимося, і настанови внесли обидва головні тренери, власне, які корективи, можливо, ми побачимо щось нове від ужгородських Карпат, адже саме в таких іграх є час це нове випробовувати. Розпочинають гру Карпати. Нагадаю, ми граємо в другому залі спортивного комплексу «Юність». Як ви бачите, шановні телеглядачі, сонечко у нас сьогодні вийшло, погода вже не така дощлива, тому для телекартинки, як я розумію, якість не з найкращих, ну, але маємо те, що маємо. Спробуємо як найкраще показати сьогоднішню гру. Як часто стрігає матч у Карпат та загалом, що можеш сказати про них в цьому цьогорічному розіграші чемпіонату з цим складом? На жаль, у мене не було такої можливості, тому що я теж призначений на інші ігри чемпіонату України, не тільки жінок, а й чоловіків. І якби ми постійно виїжджаємо, це те, що в мене
тільки зараз вихідні були, тому в мене є можливість зараз подивитися цей гандбол. А так, я думаю, що зараз порівняно в чемпіонаті держави дуже то, що плотні ігри проходять між командами Дніпрянка, Реал Миколаїв та Карпати Ужгород. Плюс додавив трошечки Спартак київський. Всі ми пригадуємо минулотижневу їхню зустріч, нервову, напружену, але корисно для Карпат. Так. Ну, то я знаю, я думаю, що дуже будуть ігри до кінця сезону, будуть ще цікавіші ігри. А от в загальному, кому як не тобі, найбільш видно, як то кажуть, чемпіонат України зсередини, не тільки з-поміж колективів жіночої суперліги, а й серед чоловіків, позаяк призначений на ті чи інші ігри, відвідуєш різні міста, бачиш рівень команд безпосередньо на майданчику. Що скажеш про сезон 2017 року? Наскільки він впав з минулорічним, як би ти охарактеризував рівень як чоловічого, так і жіночого зараз гандболу? Ну, в чоловічому гандболі додавали з команди, там було в минулому сезоні 8 ігор, тепер стало 7. Ну, в минулому сезоні було 8, а зараз стало 9 команд, тобто ще плюс одна команда додавалась. І, до речі, вона вже зіграла із минулорічним четвертим місцем, ця ж добавлена команда, зіграла в нічию в нинішньому сезоні. Тобто у чоловіків там ще сильніший графік, вони по одну ігру грають на виїзді, одну вдома, і в них 4 кола це проходить. У жінок тільки 2 кола по 2 ігри. Ну, а тим часом Наталія Шипляк реалізовує 7-метрової, закинувши перший м'яч у ворота економ-університету. Двохвилинне вилучення було в епізоді для наших гостей. Відтака економ-університету меншості. Але атака за ними. Третя хвилина протистояння, 1-0 на табло. Вчора ж, бо нагадаємо, так само Карпати перші відкрили рахунок і впевнено пішли вперед. Розрив дійшов за 10 м'ячів. Найменшим, якщо не помиляюсь, гандикап був 2 м'ячі між економ-університетом та ужгородськими Карпатами у вчорашньому протистоянні. Ну і як ми зазначали вчора, найкращим голеадором у нас була Наталія Шипляк. Власне, вона закинула і нині перший м'яч. 10 м'ячів, якщо не помиляюсь, у ворота влетіло її рук. Від інших дівчат поменше. Ну і вчора травму отримала Мілана Шукаль, прикидку, пам'ятаємо, зіштовхнулась вона досить небезпечно із опонентом, і травма досить серйозна. Більше почуємо сьогодні від Запорозького після матчу. А що ж до жіночого форматі, вже 5 років, 6 команд грають. Просто в нинішньому сезоні додавалися ще ігри плей-офф. Тобто, якщо між першим і другим місцем різниця очок в турнірній таблиці не буде перевищувати 7 очків, то вони будуть грати ще додаткові ігри плей-офф до 2 перемог. На твою думку, добре таке нововведення, чи все ж таки? Ну, це, я думаю, додає ще трошечки ігри, і в команд є стимул ще якісь ігри догравати, тому що якщо буде більше 7, це вже не буде рентабельно. Тобто є стимул доганяти перше місце, там, четвертому місці доганяти там, третє місце, щоб вони ще додатково грали це. Ну а тим часом 3 м'ячі вже влетіли у ворота економ-університету. Останній, третій закинула наша Яна Готра. Відтак 3-0 на табло і 5-та хвилина протистояння. Як бачимо, поки що тернопільчанкам не вдається обіграти захист ужгородських Карпат. Кидала гравчиня економ-університету, але м'яч потрапив в хрестовину воріт. Щоправда, зараз він опинився в сітці. І автором цього голу стала Громика Іванка, номер 15. Відтак 3-1 на 6-й хвилині
протистояння. Я хочу сказати, що ця номер 15 Іванка, вона зараз є тренером дитячого гандболі в місті Тернополі, а також вона є вихованка Ужгородського СД-Шора з гандболу, де вона тут до 11 класу тут була. Ми вчора якраз згадували власне про Громику Іванку із Тетяною Алтуніною, ну і безперечно зазначали, що приємно, що саме закарпатки захищають кольори того чи іншого клубу на всеукраїнській та міжнародній арені. Що ж до міжнародної арени, не можу не запитати, не так давно ви дебютували на європейських чарівниках. Який досвід, які відчуття все ж таки, і як воно там відсуджувати матчі за грань за участі європейських колективів? Ми судили матчі Єврокубків у сусідній Угорщині, але там дуже один із, я би сказав, самокращих жіночих чемпіонатів у світі. На мою думку, румунський чемпіонат по жіночому і угорський – це два самокращі. І там шоста команда іграла із чемпіоном Ізраїлю, вона легко просто, ну, можна сказати, на одній ігрі переграла цей, ну, цю команду з Ізраїля. Тобто там атмосфера була дуже велика, бо тому що в Венгрії це гандбол номер один вид спорту. І дуже багато зрителів, як би сказати. Ну, і вони так підтримували цю команду, що іноді ми навіть не могли почути там свисток від делегата, від столика, що настільки було шум у залі, що це просто ми можемо тільки позаздрити такій кількості глядачів в залі. Це дуже добре, коли є зацікавлення, коли є попит. А коли є попит, знаємо, що є і пропозиція, він така чисельна аудиторія на іграх і піднімає безпосередньо саме рівень гандболу. На жаль, рівень гандболу в Україні не такий. Але будемо сподіватись, всі ми оптимісти, український народ безперечно вірить тільки у краще. Все ж таки, що прийде краще і в українському гандболі. Атака від Ужгородських Карпат, Анастасія Мілікєстева сама пройшла опонентів, але не вдається їй реалізувати цю нагоду. 4-1 на табло, 8 хвилина першої половини зустрічі, атакують Ужгородські Карпати. Бачимо, як вчора, так і нині молодий склад карпатівок знаходиться на майданчику. Що ж до нашої Ужгородські Карпати чоловіки, вони зараз знаходяться на турі своєї всеукраїнської першості. Чи є якісь новини від них, чи спілкувався з хлопцями? Ні, поки не спілкувався, і на сайті федерації теж поки нема ніякої інформації по поводу ігор. У них просто там, вони грають у своїй групі три команди, тобто вони можуть бути, вчора були вихідні, а сьогодні і завтра будуть іграти. Або навпаки. В першу чергу будемо повідомляти вас про всі новини в ефірі, що в спортивних програмах. Отож, дивіться, Мілікєстєва не кидала сама, а вирішила віддати на свою колегиню. Яна Вотра там реалізовує цей кидок. Красивий, фільгранний, впевнений і результативний. 6-1, 10 хвилина. За участі вашої бригади я про суддів далі. Ринки вас очікують і де будете представляти срібну землю? Зараз у нас прийшло призначення на дуже Challenge Cup. У минулому році Ужгородські Карпати виступали в цьому кубку челенджі. Зараз ми будемо 18 листопада судити ігру в місті Ягодіна, Сербія проти австрійського клубу. Жінки теж. Делегат у нас буде з Болгарії, так що, думаю, мовного бар'єра сильного не буде. Тому що там, на міжнародній арені, ми тільки говоримо англійською мовою, так що це не так просто для
для прохідців. Знову ж таки, досвід і величезний досвід, тому нам залишається побажати вам тільки успіху. Що ж до суддійства в Україні? Чи є приток нових арбітрів, молодих арбітрів? Чи виявляють молоді люди зацікавлення йти до лав людей в чорному? Відзначається тим часом університет, 14-й, це Лопушинська Анна. Закинула вона другий м'яч у ворота Ужгородських Карпат. Відтак рахунок стає 6-2 на 11-й. Тож, Руслане, до лав людей в чорному у гандболі, чи багато цікавих чином можна до неї потрапити? Адже знаємо, в різних видах спорту, я думаю, гандбол не виняток, особливо цьому приклад є футбол, що все ж таки до арбітражу насильно тяготіють молоді люди. Більше вони все ж таки вибирають амплуа гравця. А от в гандболі як справа із поповненням молодих арбітрів? Цього сезону на семінар, це один семінар проходить в кінці літа або в началі вересня, де особисто проводить його наш шеф суддійства, комісії суддійства. І він там дає ліцензії тим арбітрам, котрі будуть могти обслуговувати матчі чемпіонату України, там Суперліга, Вища ліга, Перша ліга, дитяча ліга. І цього року було тільки три молодих пари. Дві пари хлопців і одна пара дівчат. Я думаю, що якщо з кожним роком хоча б мінімум по три пари буде приєднуватись до, як би сказати, до нашої суддійської сім'ї, то буде непогано. Ну, у нас на нинішній момент тільки 13-14 діючих пар і плюс ці три пари. Тобто, якщо йде змагання і чоловічої, і жіночої, і дитячої, і дитячих, і це просто наш цей керівник, він говорить, що він не знає, кого куди призначити. Тому що в один день змагання, і він не може чітко розставити всіх людей, врахувати там територіальну близькість, щоб нейтральність, Всі фактори, які повинні враховуватись, так виходить, що нікого не залишається, якщо всі фактори повідкидувати. Тим часом обмінялися м'ячами, як Ужгородські Карпати, так і Економ-університет. 8-3 зараз став рахунок на табло, 13-та хвилина протистояння. До теми арбітражу, я думаю, не так часто ми про неї говоримо. Є можливість за цієї зараз у нас поговорити, тому що час від часу будемо вам говорити про перипетії на майданчику, але все ж таки, я думаю, не тільки мені, а й багатьом слухачам цікаво послухати більше про арбітраж в Україні. Молоді дівчата, молоді хлопці, з якого віку можуть записуватися до школи арбітрів, яким чином вони це можуть зробити? Чи обов'язково талантом їхня дотичність до гандболу, тобто випускник профільної школи або участь у тому чи іншому гандбольному клубі, чи може просто прийти людина з вулиці? Може просто людина з вулиці прийти, просто знати добре правила і розбиратися в них. Софія Безрукова закидує 9-й м'яч, 9-3. Коли відбувається набір до школи, це постійно чи все ж таки є визначені терміни? Ні, це тільки буває цей момент, коли є семінар, потім раніше проводили ще додатковий семінар для молодих арбітрів. Ми самі із своїм напарником Артемом Шайбуковим були присутні на турнірі в Нововолинці. Шеф теж, керівник наш особисто приходив і проводив цей суддів. І ти він реально. Тобто є практика, він плюс дає нам тести, ще писали тести і судили ігри. І тоді він оцінював, хто і хто. Тоді на цей момент пара із Луцька, і ми своїм напарникам цей сезон зразу отримали призначення на вищу лігу після цього молодіжного семінару. А решта чотири пари були задіяні тільки в дитячих змаганнях. Тобто починати потрібно з практики хоча б на найнижчому рівні і потім... Я досить багато змагань у своїх областях, і там такі, допустимо, молоді арбітри повинні там вже починати, навіть без делегатів, без
щоб була хоч якась, хоч найменша практика. Наталія Шипляк відзначається тим часом у воротах економуніверситету. 10-3 на табло, 16-та хвилина першої половини зустрічі. Бачимо, майданчик Борис Петровський випустив уже й досвідчене гравчиня. Це Ірина Лозіцька. Ірина Компанєць, бо зараз не реалізовує майже 100% нагоду. Не вдається їй потрапити у сітку воріт. І атака економуніверситету. Поки ми говорили, я бачу, гра дівчат пожвавилася. Гірчичник зараз Я думаю, що рішення судді було зараз абсолютно правильним. Ну, мені в першу чергу, як це мої колеги, навіть в прямому ефірі, ні в якому разі я не можу казати, тому що я сам буваю, скажуть, у кавичках шкурі, так що якщо я теж зроблю помилку, хтось, це просто некоректно і це не дає мені право їх зараз. Ну, як кажуть на майданчику, суддя завжди правий, тому ми також так говоримо. Тим часом у нас чудовий сейф від Єлизавети Воронько, і рахунок залишається незмінним на цей момент. 10-3. Не реалізувала 7-метровий Іванка Громика. 17-та хвилина протистояння. Але так у вас немає такої заборони, як, до прикладу, діє у футболі, що без дозволу вищого керівництва не можна коментувати матчі, події, брати участь у ефірах. Себто тут у вас лояльно, да, і да, це да. На ваш розсуд, так? Я можу коментувати, тільки не можу коментувати їхні зараз правдивість рішення або неправдивість. Правильно чи неправильно? Давай ти будеш тоді глядачам коментувати, власне, за що була отримана жовта картка, якщо вона ще буде. І як цей момент бачить арбітр, як цей епізод бачить арбітр? Розумієте, Олександр, ми зараз стоїмо на такій трошки висоті, що нам відсюди набагато краще бачити, як вони дивляться, із, ми з другого ракурсу, тобто нас, ну, ми зверху краще побачимо, звісно. Не вдається зараз реалізувати кидок Яні Готрі. М'яч прилітає поруч зі стійкою. Чи є практика у арбітрів опісля переглядати власне поєдинки, аналізувати свої дії? Це є обов'язковим елементом, коли є відеотрансляція? Чи все ж таки на розсуд арбітра і його бажання самовдосконалюватися? Я думаю, що більше, що виграли вдруге, це на розсуд кожного арбітра. Якщо судді будуть хочуть виростати далі, то вони, звісно, будуть працювати над собою і в плані переглядів своїх ігор, перш за все своїх ігор. Тому що вони можуть побачити, де зробили правильно, де зробили неправильно, як далі їм також свистіти в цьому чи іншому моменті, щоб вони привикли і зробили між собою одну лінію, щоб в тому чи іншому моменті так же само і на других змаганнях, щоб не було це. В одній ігрі вони так приймають рішення, а в іншому моменті приймають так. Тобто перегляд своїх ігор – це дуже дає плюс великий. Ми саме в першому турі чемпіонату чоловіків судили дві запорізькі команди, де була нічия. Ми двоє там переглядали свій матч. Ну, це був досить напружена ігра, багато вилучень, багато семіряків, як кажуть, гандбольних пенальків. І це дуже багато було моментів таких, де ми, звісно, переглядали свою ігру. Звісно, перш за все, практика необхідна для суддів. Зараз у нас в Україні не так багато ігор, не так багато команд, щоб ми могли досить швидко набиратися тої практики. У сусідній учені
арбітри такі от з моєю категорією, навіть саме такі, як дівчата от тут присутні з першою категорією, вони судять два рази в тиждень. Це часто? Це дуже часто. В місяць у них виходить 8 ігор. А ми в місяць маємо 2-3 ігри максимум. І це в найкращому випадку? Так. Да. А знову ж таки, ніша арбітражу, така ж, як і для гравців, що досвід ти здобуваєш тільки з практикою, бо ну, як і будь-яка інша сфера, безперечно, теорія теорією, але без практики майбутній ріст і майбутнє вдосконалення неможливе. Кидала зараз Софія Безрукова, щоправда, в руки кіперу економ-університету. Якщо звернути увагу на кіпера, то вчора ж ми зауважували, що досить добре вона відстояла у воротах. Ну, незалежно від того, щоб пропустили тернопільчанки чимало м'ячів у свої ворота. В декількох епізодах Валентина Маркова рятувала ще як своїх колегинь. Тим часом зараз рятувала свої ворота Єлизавета Воронько, рахунок стає 11-5 і однохвилинний тайм-аут від Бориса Петрова. Спробує він внести корективи в гру. Результат на користь Карпат. З гандикапом в 6 м'ячів. Ну, але, як бачимо, є у Бориса Анатолійовича питання до дівчат. Можемо навіть чути, як Борис Анатолійович апелює до дівчат. А чи часто доводиться тренерам показувати жовті картки, червоні, власне, ну, в нашому українському гандболі? Чи часто ця практика? Вчора ми могли бачити, показали гірчиник Андрійців у матчі зі Спартаком Петровський. Тобто, принаймні, частотність спостерігається. Така тенденція у всьому українському гандболі? Ти як суддя, що скажеш і за що отримують? Ні, перш за все, ці всі ми люди, і, які переживають тренера за команду, за виграш. Виграш – це робота, перспектива, і вони дуже стають, коли є рівний результат, вони дуже емоційні в цьому плані. І не часто вони об'єктивно оцінюють ситуації. Судді – це нейтральні люди, і вони їм якби одинаково, що виграє місцева команда, не виграє. А от тренерам це дуже важливо для їхньої подальшої роботи. І тому вони зацікавлені в цьому. І тому іноді вони, ну не часто, ну іноді буває таке, що треба показати тренеру жовту, щоб просто його заспокоїти в цьому моменті. Це не є, що це мусить все точно, це просто дати йому жовту. Він знає, що зараз в мене буде слідуючий раз, якщо я це таке емоційно, буде 2 хвилини, і вони трошки заспокоїться. Якщо до тренера не доходить, це жовта. Жовта – це просто, ну… Попередження. Попередження – це стоп. Ми бачимо, ти зі сторони, ми відсюди, ми ближе до моменту, до ситуації, і тому дає жовту цю карту. Якщо людина знову не зможе, тоді тренеру йде 2 хвилини. І тоді після 2 хвилин сходить один гравець з площадки. І тоді вже завдяки тих 2 хвилинам тренера менше на площадці кількості гравців. А це вже небезпечно для результату. От такий цікавий момент. Ну, але, як то кажуть, гра – це емоції, і емоції, особливо при напружених іграх, зашкалюють і б'ють через вінця, як у гравчині інколи, так і у тренера. Бувають і такі приклади, що правда, дійсно краще без них. З дальнього її відстані кидала Децюк Людмила з економ університету, що правда, я чекаю, зійкою Анна Лазінська аналізовує свою нагоду, хорошу нагоду. Рахунок 12-5 на 23-й хвилині протистояння. Я ж бо нагадаю, що опісля матчу нас чекають післяматчевий командир від них наставників. Не так багато вболівальників нині у спортивному комплексі «Юність». Виключно свої зацікавлені на
напевно, прийшли підтримати Ужгородські Карпати. Це або вихованка СДЮ Шору, або ж родичі, чи справжні поціновувачі цього виду спорту в нашому краї. Гірчичник, зараз арбітр показав Анастасії Мельгестєвій за те, що повалила на майданчик Ульяну Сас. Олександр, ви теж прораєтесь досить непогано у судействі. Судити не йду. Кажу зразу. Не зовсім вдячна це, як то кажуть, справа. Але насправді закликаємо до лав арбітражу. Так, да, молодих. Молодих, перспективних. Хлопців або дівчат. Без... Нас в Ужгороді можна записатись кудись, щоб ну, пройти школу на регіональному рівні і обслуговувати матчі області, скажімо? Куди звернати молодим арбітрам? Ну, це, або ті, які хочуть. Це просто прийти у місцеву школу, допустимо, СДЮ Шор. Вони відповідальні за гандбол, за дівочий гандбол. Ми бажано це, щоб були легше все-таки працювати з тими людьми в плані судійства, щоб це були в минулому гандболісти. Тоді менше треба буде з ними тратити часу на правила. Якщо це буде просто людина з вулиці, це буде великий обсяг роботи, і це дуже багато клопотання, часу, перш за все, часу. А який віковий ценз в українському, європейському гандболі? До якого гандболі, до якого віку можуть обслуговувати матчі арбітри? В Україні і в Європі до 50 років. Потім ці, ці арбітри, які були до 50 років судили, можуть переходити в делегати, так само проходять семінари, арбітри разом. Жовта картка Борису Петровському. Власне, про те, про що ми з вами декілька хвилин назад говорили. Апелював він до рішення арбітра, не зарахували м'яч Анастасії Мелікєсової, якщо не помиляюсь, заступ за лінією був. Відтак рахунок поки залишився 12-6. У два рази різниця м'ячів Ужгородських Карпат більша, але, як бачимо, головний наставник вимагає в таких іграх кращого результату. Софія Безрукова, номер 19, зараз прислухалася до вказівок, гарно пройшла, з кута закинула, молодець, 13-6 на табло, 26-та хвилина. От ви говорили про других професій, чи можуть люди бути. У мене знайомі з Італії, вони два інженера зараз. Тобто в них нема не освіти фізкультурної, але вони, як у минулому були гандболістами, так і пішли далі в суддів. І знають англійську мову, і вони на 3 роки швидше, як ми, отримали європейську категорію. Тобто із Німеччини 2 банкіри судять і працюють. Не зараховані. Ну а зараз майданчик було гарно. Нагода. Вдалося їй отримати цю передачу від своєї партнерки. І вдало влучно закинути у ворота. Категорія європейська. Вона дає право обслуговувати поєдинки Єврокубків, Ліги чемпіонів і команд збірних, національних та молодіжних. Усі, що під егідою Європейської федерації гандболу. Да. Скільки в нас в Україні суддів із категорією, із європейської категорії? У нас зараз на рахунку 2 чоловічі пари і 2 жіночі пари. Одна чоловіча пара через рік закінчується, їм виповнюється 50. І одна жіноча пара через 2 сезони, тобто вони вже теж залишають нас, тому що в них... їм вернуться 50 років. Я думаю, що і ці, і інші перейдуть як в Європі, так і в Україні стануть делегатами на наступному своєму кар'єрі. Угу. Тим часом Анастасія Мелікєстєва закинула 15-й м'яч, 15-6.
Але якщо говорити цифрами, все ж таки, то на всю Україну це не так вже й багато, так? Чи є, чи я не права? Чи я помиляюся? Ну, дивіться, ліміт у Європі теж багато країн у Європі. Багато суддів теж у Європі, то більше в Європі це більш популярний вид, як у нас в Україні, і є ліміт на кожну державу. От у нас в Україні ще одне вакантне місце, тобто 5 пар може бути максимум від держави. Ми просто дуже довго ждали, тому що в нас був цей ліміт, і тільки як одна пара виходить, ми тоді от зайшли. Тим часом Юлія Бойчук реалізовує семиметровий, а гірчичник отримала Анна Лозінська за групу груп захисті 15-7 на табло. І остання хвилина першої половини зустрічі. До речі, в нас ще є пара з Ужгорода, молоді дівчата, які учасники в європейському Young Referee проєкті. От вони зараз у залі присутні, дивляться цю ігру. Вони вже третій рік на цьому проєкті. Вони отримують там різні левели, тобто етапи переходять різні. Потім вони в майбутньому теж мають отримати європейську категорію, якщо пройдуть ці етапи. Анастасія Мілікесова реалізовує цю нагоду і закидує черговий м'яч у ворота економ-університету. На цьому, на самому останньому, де вони були в Чехії на турнірі. Тобто це окремий проєкт, як я розумію, так? Це окремий для молодих Young Referee, тобто молодий... Молодий арбітр. Молодий арбітр, це теж Європа таке має. Валерія Вароді і Даніела Бурин. Вони є учасниками цього проєкту. Цього сезону вони були на цьому турнірі під егідою ЄГФ в Празі, Чеська Республіка. А минулого року були на чемпіонаті світу серед школярів у Франції, місто Руан. Ну, ми продовжимо говорити і про арбітраж, і про гандбол, і про перипетії на майданчику уже у другій половині зустрічі. Поясню, як перша закінчилась. Підсумок першої 30 хвилинки 16-7 на користь ужгородських Карпат. Впевнений відрив. Я думаю, у другому таймі підопічні Бориса Петровського його будуть тільки збільшувати. Ну, але це все, безперечно, з часом. Зараз декілька хвилин у нас рекламна пауза. Після зустрінемось у другому таймі. Тож, вітання усім, хто приєднався до нас зараз. Нагадую, трансляція матчу відповіді чергового туру чемпіонату України з гандболу з-поміж команди жіночої суперліги. Другий тайм у нас між ужгородськими Карпатами та економ-університетом. 16-7 на табло, друга хвилина протистояння. Щоправда, зараз реалізовується нагоду Карпатів. Київ 17-7, відрив 10 м'ячів, досить солідний. Ну і попереду ще трохи менше 30 хвилин, щоб реалізувати нагоду і збільшити відрив для ужгородських Карпат. Нагадую, поруч зі мною знаходиться Руслан Лошак, суддя європейської категорії. Ну і
Зараз нагадаю вам склади команд. Розпочинаємо із гостей. Економ-університет з Тернополя. У гандболці з номером 4 Дарина Сторожук, 5-та Уляна Сас, 7-та Юлія Бочук, у гандболці з номером 8 Гінюк Інеса, 9-та Датюк Людмила. Під номером 11 Олександра Коцюба, 12-та Опока Соломія, 13-та Лопушинська Анна, 15-та Іванка Громика. Номер 16-та Валентина Маркова, 17-та Анастасія Кравчук, 18-та Шутинська Олександра. Головний тренер команди Андрій Берцінмага. Ужгородські Карпати, номер 1 Єлизавета Воронько, 3-я Мілана Шункаль, щоправда вчора вона отримала травму. 7-ма Анастасія Кильчу, у гандболці з номером 9 Яна Готра, 11-та Христина Сандрей, 13-та Ірина Компанієць, у гандболці з номером 16 Тая Чіковання, 17-та Наталія Шепляко, 19-та Софія Безрукова, у гандболці номером 21 Анна Лезінська, 23-та Купчак Катерина, 69-та Олександра Фоманець. Головний тренер команди Борис Петровський, тренер Андрій Хім'як. Рахунок стає 17-8 на 3-й хвилині протистояння. Атакують ужгородські Карпати і атакують успішно. Софія Безрукова закидує 18 у ворота економ-університету. Відтак 18-8. Говорили ми у першому таймі більше про арбітраж, про те, як можна стати арбітром, ситуацію з арбітражем в українському гандболі. І не можна запитати, Руслане, не так вже й давно у нас були нововведення в гандболі. Яким чином федерація доносила нові правила до арбітрів, до тренерів, до делегатів? Чи проводилися певні семінари? Да, на одному з симпозіумів були присутні тренера, топ-ігроки, засоби мас-медіа. І іноді для глядачів, а також для засобів мас-медіа не було зрозуміло, червона карточка, чи це пропускає ігрок, гравець наступну ігру, чи не пропускає. То був одне з тих нововведень, було показати, це блакитна або голуба карточка, це за дуже грубу гру. Вона дається, і якщо це може бути на останніх 30 секундах, то ж може бути така ж сама дуже груба гра, бо вона не підходить під один із ігрових моментів. Тобто це дуже груба гра, і тому показується голуба карточка, і в наступному матчі цей гравець, якому показали цю карту, він 100% пропускає наступний матч і ще рішає. Вирішує в федерації Національний комітет СТК, котрий приймає рішення по поводу штрафа цьому гравцю, не зробив по спортивному, допустимо. Ну, там, в залежності від ситуації, яка пройшла. В цьому сезоні були в нас приклади голубих карток? Особисто ми в першому матчі залку карточку на останній секунді був на табло було 59 секунда, ми зупинили гру і мусили призначити, показати цю блакитну карточку. І в наступному гравець пропустив навіть не одну, а дві ігри. Тобто приклади є, так? Да, коли судді показують, але не такі вже й часті. Не дуже часті, тому що це, ну, якби на слідущу гру ти не зможеш допомогти команді. Що ж до інших нововведень, то на що ще звертали увагу? До чого у вас як арбітрів було найбільше запитань? Реалізоване з цією Мілікєстова вихід 1-1, що правда проти Манна Лизіка, нагадаю вам, глядарі, відзначилось 19-8 на табло, 6-та хвилина, 2 половини зустрічі. Ну дивіться, от правило пасивної гри. Але бувають перехвати, різні моменти, де ці передачі рахуються, не рахуються. Треба точно оприділяти, де точно був цей пасів піднятий. І плюс, якщо, допустимо, вже на третій передачі дає пас, і в тому моменті зав'язує його, цей пас вже не рахується. Але всі цей пас рахують. Тому що вони не знають цих нюансів, коли цей пас не може рахуватися.
І якщо 6 передач пройшло, чи вдається треба забирати м'яч. А якщо на цьому гравцеві, котрий іде кидати на 6 передачі, його в цей момент зав'язують або фолять проти нього, то призначується ще плюс одна додаткова передача. Закидує у ворота економіку Христина Сандрай, 20-й м'яч, ну 28 тут. Шановні телеглядачі, нема що коментувати, бачите самі. Ну, коментувати то ми будемо. Щоправда, впевнений відрив Ужгородських Карпат, 8-ма хвилина протистояння. Тобто це такі два ключові моменти, до яких як арбітри, так і просто люди дотичні до гандболу, спортивні журналісти і так далі, звертали увагу, так? Плюс ще є правило травмованого гравця. Тобто це в зв'язку зв'язано з тим, що гравець може симулювати, і в цей момент суддя може зірвати ігру. Як він може? Тобто він остановить час, а в цей момент йшла швидка контратака. Зовсім так. І це правило, зараз не зраховують, наступило на лінію при виконуючи 7-метровий кидок. Йде контратака, в цей момент суддя встановлює гру, тому що гравець травмований. А якщо він не настільки травмований, що не було смисла встановляти цю ігру. Тобто зробили за це, що якщо судді показали вже виходу на площадку лікаря або лікаря і тренера, тобто двох осіб, жестом руки, щоб лікар вийшов, у цей момент цей гравець 100% пропускає 3 атаки своєї команди. 100%. І на столику буде вивішено з його номером, що в нього там 3, 2 або 1 атака ще залишається. Це вже робота, делегат вважає це. Це вже не судді, а делегат це робить. Тобто, знову ж таки, воно уменшує можливість симулювання чи ще чогось, тому що гравчиня знає, що не допоможе чи то гравець у наступних трьох атаках своїй команді. Так уже через можу, не можу, навіть в деяких епізодах іде, піднімається і допомагає своїй команді. Ну, а якщо в цьому моменті гравець, котрий отримує травму, і плюс іде прогресивне покарання, тобто жовте або 2 хвилини защитнику, то воно не рахується. Тобто не треба 3 атаки пропускати. Зробили для того, щоб швидкість гри ще більше здавала, щоб не було ці зупинки часу, зупинки ігри, тому що це прямі ефіри, задержка, плюс потім реклама, це мас-медіа, просто звертають багато, задають питань федерації, там, чи європейські, чи українські, що чого так багато цих зупинок. 21-9 зараз у нас на табло, і знову Яна Готра вже вдруге задає м'яч саме за таким сценарієм. 22-9. Ну, вже говорили ми про те, що гандбол динамізовує. Як гра, гандбол стає швидким, динамічним, легким. Тому, безперечно, і сама гра потребувала оцих нововведень з точки зору правил. Плюс це ми про 3 правила розказали, і ще є 4 правило, це теж із нових цих правил. І де, 30 секунд. Це тут дуже важливе правило, тому що раніше ігроки в цей момент задержували час, там, робили неправильні дії. Тобто, як вони неправильні дії? Вони могли явний шанс зробити це, грубо порушити, плюс затримка часу. За це було в них тільки наказано червоною карточкою. Зараз у цьому моменті абсолютно за таке ж саме рішення може бути за тих воріт, якщо тут гравець не дає зараз м'яч, в оці ворота напряму пенальті, що дуже важливо. Тобто результат не можна утримати, бо за такий момент там просто відкинув м'яч,
Якщо це раніше про ці 2 хвилини було, це зараз буде 7 метрів. Бо ті ворота і червона карточка. Жорсткіша. Набагато жорсткіші санкції. Ну, так, що, тобто, щоб уменшили грязних і брудних учинків, які не підходять під правила і під атмосферу, динаміку ігри, тобто такі ужесточили правила, да, жорсткі зробили. І зараз, дедалі, це другий рік іде, що все менше і менше такої, ну, як би кажуть, грязного гандболу. Чи легко було арбітрам адаптовуватися до всіх нововведень? Ну, це із вони, міжнародна федерація, це вона заздалегідь. Їх пробувала на міжнародних юніорських чемпіонатах, і там потім вони вирізували різні моменти із суддями, що як і в тих моментах треба, ну, правильно судити, щоб було по цих нових правилах. А нам уже ці відео вже лише показують на своїх семінарах, і нам вже простіше. Вони виходили як першо, ну, відкривателі, а ми вже це просто від них вже перебрали. Тобто в загальному, якщо констатувати, це спрацювало тільки на плюс для гандболу як гри? Ну так, ну я ж кажу, що, ну, відкинули м'яч, це 2 хвилини. Зараз по нових правил це буде, ну, це буде 7 метрів і червона карточка. А чи легко до цих всіх нововведень адаптувалися тренери та гравці? Чи все ж таки на початку були апелювання, незрозумілості, непорозуміння певні? Ну, хто не знав цих, це дуже важко. Хто не знав цих нововведень, це важко було. Хто знав, з тими тренерами і гравцями було легше вже працювати, тому що, ну, вони об'єктивно оцінюють дану ситуацію. Але зараз проведені семінари для них, то я думаю, що їм вже проще. Плюс дивляться різні чемпіонати Європи і світу, і там, ну, приймають рішення відповідно до правил. 24-9, 14-та хвилина другої половини зустрічі. Атакуватимуть Ужгородські Карпати, Анастасія Мілікєстєва, Наталія Шипляк. І ще одне нововведення було в цьому, це воротар, коли виграв. Що раніше він мав мати ніжку такого кольору, як команда, він запросто може в своїй формі зараз виходити як додатковий гравець і грати так, без маніжки. Так, всі ми пам'ятаємо, що раніше з маніжкою випускали гравця, зараз уже без маніжки. Да. Ну, це дуже рідко, коли використовують. Краще використовують воротаря в даному моменті, коли є вилучення в команді, тобто одного гравця не вистачає, він виходить, замість нього виходить польовий гравець. Катерина Купчак закинула 25-й м'яч у ворота Економуніверситету. Ну, що ж, 25-9. 15 хвилин залишається до завершення цього поєдинку. Ну і знову ж таки, дуже багато для популярності того чи іншого виду спорту залежить широка аудиторія, залежить кількість уболівальників, відповідно телетрансляції. Телетрансляції для гандболу, якщо ми говоримо про всеукраїнський рівень, все ж таки, де вони є, чи є вони на центральних каналах, і чи працює над цим федерація гандболу? Я хочу сказати, що, допустимо, в Ужгороді трансляція – це вперше в жіночому гандболі, тому що по других містах потім вони вже започаткували від Ужгорода, взяли в таку тенденцію, що Ужгород показує, чого другі не показує. І тому вже від Ужгорода там вже появилася трансляція у Миколаєві, у Львові тому самому. На місцевих телебаченнях. Да, так, так, на місцевих телебаченнях. Ну, на чоловічому гандболі теж є трансляції, але там напряму, як от із Миколаєва, йде на федерацію. Вони плюс федерація і місцевий телеканал на чоловічому. Ну там теж не в всіх командах. Десь є, десь нема там. Ну що ж, шановні телеглядачі, надзвичайно приємно все ж таки, що Ужгород був першопрохідцем, і всі ми разом з вами долучалися до великої справи, такої як вивід гандболу на телеринок. Принаймні місцевий, це безперечно нас всіх не може не радувати, адже дійсно справа то спільна, тому що з однієї сторони ми, як
технічний персонал, який впродовж багатько років для вас працював. Я сподіваюся, і надалі працюватиме. А з іншої сторони, це безпосередньо ви, глядач по тобі, який дивиться і спостерігає за іграми. Це не може не радувати. 26-11, 17 хвилина протистояння. Не вдається тут закинути цей м'яч Катерині Купчак. І атакують тернопільчанки. Якщо говорити про відвідуваність, то від'їздив дуже багато ігор в різних містах України. Інфраструктура і глядачі. Хто чим може похвастатись? Ну, по жіночому чемпіонаті чи по чоловічому взагалі? Ну, і там, якщо говорити про жіночий, то це одна ніша, чоловічий – це інший. Ну, допустимо, у Львові нормальна інфраструктура, глядачі так же само, і в Ужгороді може трошечки менше бути. Звісно, у Львові, я часто буваю у Львові, оскільки я там вже, як є нейтральний суддя, тому я в Львові буваю. Там, ну, я би сказав, що на ігри проти Карпат дуже багато зрителів. На іграх от зараз ми судили проти Реал Миколаїв, глядачів було дуже мало. Тобто, ну, люди, глядачі теж приходять на більш-менш рівні команди, щоб був якийсь ажіотаж і атмосфера. Ну, і сама цікавість ігри. Да. Ну, коли воно, допустимо, перший тайм Галичанка виграла там 16-3 від того Реала, і на другий тайм вийшов цей другий склад, і тобто в кінці ігри рахунок був 26-20. Тобто вони, ну, вони знали, що вони і виграють, і вони вже виклали другий склад, і вони вже довели до... Тобто зрителів цієї гри, глядачів було дуже мало. Що по-других, Миколаїв, допустимо, Реал, інфраструктура зала погана, зал вузький, збитий, глядачам нема де поміститися, тобто там... Не то, що вони не приходять, то, що вони нема де там... Належних умов для вболівальників. В Херсоні хороша структура, плюс місця для глядачів, такий же самий балкон, досить нормальне місце є. Плюс підлога теж європейського зразка, покриття – це терафлекс, як от зараз у цьому, у другому залі, який є належним для сучасного гандболу. Яку ще команда? Тернопіль. Тернопіль теж, зал вузький, місця на глядачам мало. Тобто, ну, особисто на вищій лізі був, але на суперлізі в Тернополі ще не бував. Так що, тобто, на вищій лізі це одне, на суперлізі не можу правильно там сказати. Анастасія Мілікестова закинула 28-й м'яч на 20-й хвилині другої половини. Рахунок стає 28-11. Що ж до чоловіків, ну, закарпаємо і привчаємо до чоловічого гандболу, поза як довга перерва у нас була, і тільки минулого сезону, в той час Закарпаття минулого сезону, почали виступати на Україні, тому, безперечно, потрібен час, щоб болівальник приходив і на чоловіків, тому що Карпати жінки – це вже бренд. А як ситуація в Україні? Ну, допустимо, в цьому ж самому Запоріжжі, там зараз є 4 команди. Тобто там люди вже... Люди вже знають, привикли до гандболу, там навіть зрителів, глядачі у правилах ну, розбираються, тобто там вони живуть. Но бувають ігри, в них так само, що... Маловато, я би сказав. Якщо там на ігрі з ДТР «Мотор», це перше-друге місце чемпіонату. Два сезони тому судили, це було там, ну, приблизно 1000 глядачів, ну, на матчі. Коли є там «Мотор» або той самий ДТР грає проти якоїсь слабшої команди, тобто не є так багато глядачів, якби, ну, хотілося. А потім команди ЦСК Київ, там досить непогано, є глядачі, Нетішин,
енергетик, там інфраструктура, так собі, як би сказати, глядачі маловато, скальвів теж маловато. Ну, портовик Южний, там завжди глядачі, там гандбол був розвинений, їхня команда зараз зайшла в суперлігу і показує непогані результати. Там і глядачі, і інфраструктура дуже на високому рівні. Потім у нас ще є команда одна із, вона базується зараз в Маріуполі. Поки ми там були на призначенні, та, тобто не можу адекватно оцінити в даному місці. Катерина Купчак відзначалася перед останнім закинутим м'ячем Анастасії Мілікєстєвої. Її рахунок на табло 31-11. 23-я хвилина, другої половини зустрічі. Тобто ми повинні констатувати, що розвиток у іншому регіоні такого виду спорту, як гандбол, та й не тільки гандбол, а й будь-якого, залежить від багатьох факторів. Це в першу чергу хороша, стабільна і переконлива гра домашньої команди, належна інфраструктура, щоб глядач міг прийти подивитися в хороших умовах. Ну і відповідно реклама і популяризація цього виду спорту. Звісно, звісно. Перш за все, менеджмент команди повинен бути дуже на високому рівні, тому що ми багато чинників впливає на цю саму популяризацію. Ну і зараз у нас глядач балуваний, якщо говорити так. Тобто для жителів дуже багато вибір є, що вони мати як спортивних, так і не тільки спортивних. Відтак має зацікавлювати і переконувати приходити саме до них. Ну, перш за все, глядачів, а потім вже для. Та й будь-яка гра командна, це гра для глядачів, нікому не хочеться грати при пустих трибунах. Яна Готра, 35, закидує у ворота Економ-університету, 32-12. Що ж, гандикап в 20 м'ячів, 7 хвилин залишається. До завершення можемо сміливо констатувати про впевнену перемогу ужгородських Карпат. Чого її треба було очікувати? На тижні підряд ужгородський уболівальник та й закарпатський загалом, тому що знаємо, приїжджають на ігри уболівальники з усієї області. Мали нагоду всі глядачі бачити два тижні підряд домашні поєдинки ужгородських Карпат. Минулого тижня вони зустрічалися із київським Спартаком. Цими ж вихідними міряються силами із Економ-університетом. Набагато більше для впевненої і переконливої перемоги. Відтак, 4 бали залишаються у Карпат. 32-13. Я ж би нагадаю, що після матчу ми спробуємо поспілкуватися із наставниками обох команд. Зараз у нас 7-метровий йде виконувати номер 7 Юлія Бойчук. Тут рятує команду. Чіковані. Цікаве прізвище у Теї Чіковані. І атака Економ-університету. Наступну домашню гру ужгородські Карпати вже зіграють аж в грудні. Тому буде у нас невелика перерва. Але спробуємо доносити до вас новини зі світу гандболу у програмах телеканалу ПСЛ-1. Контратака від Карпат. Зінська на Мілікєстєву. Мілікєстєва сама обіграла Гравчуїні, її закинула на ворота. 33-13. Ну що ж, Руслане, не так багато в нас часу залишається. Відтак, підсумки вчорашнього і нинішнього дня, якщо говорити по грі, твій аналіз. Ну, я думаю, що тут результат був заздалегідь нам вже відомий, тому що рівень команди одної і другої досить
різний, і ми бачимо, що все-таки важко було Тернополі, навіть і ці 13 сьогоднішніх м'ячів забивати. І вчора вони не так багато забили, при тому, що були у хороших позиціях їхні гравці, значені 7-метрові пенальті, але все рівно видно, що одна команда є на дві голови, на три, навіть можна сказати, вище, ніж інші. Тобто вже Карпати все-таки. Це, на мою думку, є значно вище, ніж тернопільський. І рахунок тому свідчить, що обидва колективи. Перед цим закинула Дарина Сторожук, зараз вже на її м'яч відповіла Емілі Кестєва. І відтак і залишається гандикап 20 м'ячів, 34-14. Три хвилини до кінця. Атакують представниці Тернополя. Бачимо, що ужгородські Карпати зараз вдало в захисті відстоюють один і другий момент без ніяких зусиль, просто правильно передвигаються, рухаються по площадці. Це вже зараз була помилка воротаря, тому що гол ближче і гол, це завжди є помилкою кіпера. Да. 34-15. Дві хвилини до завершення цього матчу. Атакують карпатівки. Ще вдосталь часу, щоб збільшити відрив. Ну, для гандболу це дві хвилини цілком ніж достатньо. З дальньої відстані кидала гравчиня Карпат, але м'яч пролетів над попереченою. Остання хвилина протистояння. З м'ячем економуніверситет та очікування на місці. Їй потрібно швидко реалізовувати цю нагоду. Анна Лезінська на Наталію Шукаль та в свою чергу на Катерину Купчак. Поруч з нею Софія Безрукова знаходиться. Шукаль, Купчак, Безрукова. Останні 30 секунд. Софія Безрукова в бік на Готру. Зараз одна секунда, як входить в правило, це 30 секунд. Зараз воно вже почалося. Дивимося на табло. Може бути такий момент, а може не бути з ним. За новим правилом. Здебільшого гравці вже знають про це правило, і вони, якщо б це була ігра, допустим, нічия, то тому гравці так не помиляються в таких моментах. Фінальний свисток про свистів. І рахунок 34-15. Що ж спілкуватися із головними тренерами. Почуємо їх після матчу вже за декілька хвилин. Ona možda ona vzala svoj izbog.
прекрасно. Что? Андрій Всіма, головний тренер економіки університету із Тернополя, знаходиться поряд зі мною. Доброго дня, пане Андрію. Черговий тур чемпіонату України з гандболу. Приїхали ви до найзахіднішої столиці України – Ужгород. Ужгород завжди тепло приймає. Щоправда, по грі не так вже й тепло прийняли Карпати, якщо говорити про рахунок. Ваш аналіз сьогоднішньої і вчорашньої гри? Якщо чесно, то аналіз ми будемо робити вдома, зрозуміло, остаточний. А так, якщо по грі, то не тяжко сказати щось конкретно, тому що я не очікував такої гри, і я не очікував від дівчат, що так не буде виходитися, так буде, ну, скажімо, каряво йти гра. Я не можу пояснити це. Тобто ми того тижня приїхали з Херсону, де перший день було з поїзда, то тяжко, другий день ми хороший бой дали Херсону. Чому так сталося в Ужгороді, скажімо так, будемо вдома розбиратися. Я не задоволений ні на секунду ігрою своєї команди. Але, безперечно, це вже після матчеві розбори пізніше. Зараз, якщо підсумовувати не тільки нинішній тур, а й попередній, що скажете ви про виступи підопічних своїх, про цьогорічний чемпіонат загалом? Затонуло мене вдало, і, як бачите, і гра і не йде, іде, не знаю, в чому причина, будемо знову ж таки вдома розбиратися. Потеряли ми очки всі, які можна. На домашніх турах, тобто у нас один єдиний шанс, це от зараз починається на слідчий тиждень друге коло. От, грубо говоря, починати з нуля і старатися брати очки, там, от вдома «Спартак» ми приймаємо, хоча б на домашніх турах, тому що на цей період ми потеряли все. Що можна було? Надзвичайно важко, в першу чергу, психологічно, напевно, влаштувати дівчат, все ж таки, що на вас сторінь. Я би не сказав, що психологічно. Причина в чомусь іншому, і на даний момент я остаточні відповіді не можу дати. Дякую, гарно вам за післяматчовий коментар і щасливої дороги. Через декілька хвилин ми почуємо коментар Бориса Петровського, головного тренера ужгородських «Карпат». Борис Петровський, головний тренер ужгородських «Карпат». Борис Анатолійович, в першу чергу вас із переконливою перемогою. Що скажете? Дві ігри, дві перемоги. Випускали ви молодих гравчинь. Вчора, на жаль, отримала наша гравчиня травму. Наскільки вона серйозна? Ну і взагалом про цей тур від вас. Ну, взяли 4 очка. В принципі, очки закономірно. Дали можливість проявити себе всім гравцям. Є в нас проблеми травмовані, деякі не виходили взагалі, це Гичка і Кільч не виходили. У Гички травма поважче, це 3 тижні вона не буде тренуватися. Вчора отримала травму Шукаль, ще не ясно, якою вона, скажімо так, якусь складність треба робити обстеження і воно дасть. Шкода, тому що вона і вливалася в команду, і нас дуже мало потрібно підсилення. Ну і слідчий виїзд дуже важкий. Це, я рахую, одна з найсильніших команд. От Галичанка і Миколаїв – це зараз такі більш досвідчені команди. І вчора результат був, що Дніпрянка програла 10 м'ячів у себе вдома Миколаєву. Вони організовані, 3 роки вже грають.
одним складом. У них складний, ну, такий нестандартний зал з поганим освітленням, з поганим покриттям. Ну, в ньому дуже важко грати. Тобто ми зараз, нам основне це відновитися і підготуватися на колеги. А якщо говорити про молодь, провела вона оці два поєдинки, наскільки ви задоволені діями все ж таки от саме цих дівчат? Є потенціал, але щоб реалізувати його, потрібен час. Потрібно, ну, 1,5-2 роки, щоб вийти на хороший рівень, щоб вони могли адаптуватися, щоб вони не переживали в екстремальних умовах, таких ігрових. І основне ж офіційні ігри, щоб вони мали можливість грати в офіційних іграх. Буде така можливість, ми будемо їх підпускати. Ну, а в принципі, ми вимушені їх підпускати, бо нас мало. Ми граємо тими людьми, які є на даний час. Мені залишається побажати вам тільки успіху. Успіху на виїзді, закарпатські уболівальники, принаймні на відстані, але завжди з вами. Дякую, гарно. Борис Петровський, головний тренер Українських Карпат. На цьому я буду з вами прощатись. Бажаю всього найкращого. Вже 2 днів разом з нами і гандболом.